Історія, мова та конституція. Такі іспити вже невдовзі мають здати всі, хто хоче стати громадянином нашої держави. І схожа система діє в багатьох країнах світу. Докладніше розкаже Львіна Сейдбулаєва. У мене досі є ось цей паспорт громадянки Республіки Білорусь. Цей паспорт мене переслідує. Майже 19 років цим документом Тетяна живе в Україні. Приїхала ще під час помаранчевої революції до нареченого. Одружилися, тут у них народилися двоє дітей. Нині жінка працює в громадській організації, сплачує податки. Я вивчала мову, я інтегрувалася в місцеве життя. Громадянство – це для мене не тільки паспорт, а щось більше. Я тоді вже почала подавати на документи. В 2019 році і в 2021 році я отримала тільки інформацію про те, що нарешті щодо мене комісія при президентові України прийняла рішення передати документи на підпис президенту. Але український паспорт ще й досі не отримала, як і військовий Григорій Пивоваров, громадянин Ізраїля. 9 років тому брав участь у Революції Гідності, потім пішов добровольцем на Донеччину, отримав 4 державні нагороди, а 2 роки тому Верховна Рада навіть проголосувала про надання Пивоварову громадянства України за особливі заслуги. Прошу голосувати. Це учасник бойових дій. Прошу голосувати. Я влюбився в эту країну і зрозумів, щоб бути гідним, треба віддати максимум себе. У нас країна в огні, тому я і пішов воювати, і до сих пор нахожусь на фронті. Воїн пройшов усі перевірки спецслужб, але й досі без українського паспорта. Всі документи і досі на розгляді у міграційній службі. Зараз мої документи – це УБД, воєнний білет, і ранення при захисті батьківщини, державні нагороди. Командная посада, бездоганная служба, но чего-то для миграционки это не подходит. Они постоянно придумывают новые причины. С середины марта мы закрепились под Угледаром, с середины августа нас кинули сюда в район Бахмута. Відтепер, щоб отримати українські паспорти, Тетяна та Григорій мають ще здати іспити з основ Конституції України, історії та державної мови. Це стосується всіх іноземців. Відтермінувати екзамен на 2 роки можуть лише люди, які мають державний інтерес, заслуги перед Україною або є військовослужбовцями. Ми зараз воюємо не рік, навіть не 9 років. Історія війни України і Росії – це століття і століття. І, ну, очевидно, що іноземець там чи людина без громадянства, яка хоче отримати українське громадянство, має розуміти контекст країни, як вона кристалізується. Людина служить в Збройних силах, в Нацгвардії, має особливі заслуги, і громадянство надає президент. Але, знову ж таки, це не звільняє цього нового громадянина України чи нову громадянку від знання української мови, історії України і Конституції. Іспит для отримання громадянства – розповсюджена практика в усьому світі. Естонії, Литві, Латвії, Польщі, США. Приміром, у Німеччині треба скласти комплексний тест, який містить 20 запитань, ледь не з усіх сфер. На 10 запитань менше в Канаді, але до цього треба прожити в країні 3 роки з останніх 5, розповідає Евеліна. Жінка отримала канадський паспорт. Торік. Там є 30 хвилин, надається тобі 20 питань. І треба відповісти правильно на 15, мінімум 15 запитань. Система одразу онлайн показує, чи ти пройшов, чи ні. Багато питань про корінне населення індійців. І також питання про систему, як виглядає Канада, з чого вона складається. Набуття громадянства дає можливість брати участь у житті країни. Експерти не виключають, що після нашої перемоги збільшиться кількість росіян та білорусів, які захочуть стати громадянами нашої країни. І тут треба бути пильними. Громадянство дає право обіймати державні посади, голосувати на виборах і бути обраним. Дає певні податкові пільги. Тобто громадянство, якщо своїми словами, його потрібно заслужити. І до нього потрібно бути готовими з відповідальністю. І особливо визнавати територіальну цілісність України. Торік громадянство України отримали понад 1000 людей. Це дані Державної міграційної служби. З них 33 – білоруси та понад 300 – росіян. Ільвіна Сідбулаєва, Влада Цимбаленка, Ольга Косенко та Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.